Листи підтримки і подяки українські військові в Криму отримали послання від співвітчизників. Як їх зустрічали і читали, дізнаємося від Олексія Сімакова. Він нині відстежує ситуацію в Криму. Олексію, тобі слово. Так, Віто, прямо зараз я стою на території Севастопольської бригади тактичної авіації. Нагадаю, бойці саме цієї частини нещодавно неозброєні з прапором України у руках та співаючи гімн йшли прямо на російських солдатів. В Україні їх вважають справжніми героями. В різних куточках країни пишуть їм листи подяки. Як слова підтримки та вдячності знаходять своїх адресатів, пропоную подивитися у матеріалі. Дорогі наші військові, всі храми моляться за вас. Тримайтеся, хлопці! Крим, ми з вами! Щоб жодне з таких побажань не лишилось непочутим, українські активісти створили спеціальну електронну пошту, на яку всі охочі зможуть надіслати свої приємні побажання. На адрес ukrainearmy2014@gmail.com буквально за 3 дні прийшло більше 1000 писем. Що так активно відгукнуться, організаторка й не сподівалася. Електронну пошту просто завалили побажаннями для солдатів. Листи не лише з усієї України, а й за кордону. І з Америки, і з Канади, навіть з Австралії. І от у нас є одне письмо від офіцера запасу МВФ Російської Федерації. Я офіцер запаса военно-морского флота Российской Федерации. Восхищаюсь вашей выдержкой и преданностью присяге и вашему народу. Любой агрессор, который посягает на территорию другого государства, является оккупантом, даже если он прикрывается братской любовью. А ось Катя Іванова з Києва вирішила написати бійцям власноруч. Це більш душевно. Їй от-от народжувати, і понад усе Катерина бажає воякам, щоб від стрілянини відвернуло. І маля з'явилося на світ у мирну годину. Прабабушка моя рожала мою бабушку в день, когда бомбили Киев. Я представить себе не могла, что там в 21 веке вот я могу повторить вот опыт моей прабабушки. Написане рукою і роздруковане з електронки листоноші волонтери збирають докупи, і щоб солдатам було ще приємніше, конверти перев'язують синьо-жовтими стрічками та клеють веселі наліпки. Кожне письмо я сиплю сердечки. Щоб листи підтримки швидше дісталися військовослужбовцям, дівчатка-волонтерки відправляють їх потягом. Хорошої дороги. Спасибо. Все, листи відправили у Сімферополі. Їх зустрів на мій колега Олексій Сімаков. Ми знаходимося на Сімферопольському вокзалі на годиннику 9 ранку. З хвилини на хвилину сюди має прибути потяг із листами для українських вояків. Потяг Київ-Сімферополь приходить учасно. Марію пізнаємо за єдиною синьо-жовтою стрічкою на пероні. Каже, доїхала добре. Люди так співчувають, дивляться і кажуть, чого шкода, що ми теж не написали листа. Активістка просить нас відвести листи українським воякам, частини яких блокують російські війська. Каже, за бійців нині потерпає вся Україна. Хотілося б, щоб солдати це прочитали і отримали частичку тепла і любви, яка зі всієї України збиралася в цих письмах. Письма для героїв воєнних в Крим з любов'ю зі всієї України. Ось таку посилку ми привезли у Бельбек. Тут базується Севастопольська бригада тактичної авіації. І зараз ми її туди передамо. Проходимо через контрольно-пропускний пункт і одразу прямуємо до радіотехнічної бригади. Показуємо, що привезли. Кілька сотень кольорових листів. Кожен перев'язаний синьо-жовтою стрічкою. Вояки розбирають листи і починають зачитуватися словами підтримки. Хочу висловити вам свою вдячність за мужність і відвагу, ваш героїзм і патріотизм. Незважаючи на тиск з боку Росії і важкі умови служби, ви залишились вільними нашій державі Україні. Пишаюсь вами. Ви наші герої. Я горжусь тим, що в моїй країні є такі люди. Держитесь, рідні, молюсь за вас кожен день з уваженням і гордістю за вас. Нових героїв України Вікторія Тернополь. Люди з усіх регіонів пишуть, як пишаються українськими солдатами і як за них хвилюються. З листами обходимо всю частину, заходимо в штаб та на вогневі позиції. Хтось читає зосереджено, а хтось усміхається. Деякі послання навіть з фотографіями. Горжусь вами, вашою стойкістю, видержкою, чувством долгу і собственного достоинства. Держитесь, родні, всіми мислями з вами. Гарна дівчина. Ага, то я щас скажу при живій жені. Лишаємо посилку на КПП, аби кожен військовик прочитав листа і передав товаришеві. Вояки дякують усім, хто написав, і усім, хто просто підтримує їх подумки. Кажуть, для них це зараз вкрай важливо. Важна підтримка всіх наших жителів України, наших
тех действий, которые мы здесь сейчас проводим, потому что чувствовать себя в изоляции на территории своей родной страны – это довольно-таки серьезное испытание для любого военнослужащего. З Києва та Криму Олексій Сімаков, Юлія Фінгарет та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ. Ну а керченські моряки підтримують самі себе як можуть і от досить незвичний спосіб. Вони вдарили роком по нервах і влаштували на території окупованої російськими військами частини рок-концерт, чим дуже здивували інтервентів. Хлопці грали на гітарах та виконували пісні відомих українських та російських рок-гуртів. Музичний колектив українських військовиків-контрактників має назву «Чужа земля». І такий концерт під відкритим небом вони вирішили заграти задля підняття військового духу. Російські військовики, які слухали концерт за парканом, частини залишились задоволеними. Наразі ми відстежуємо ситуацію у Криму і більше інформації вам розкажемо вже у 22-й студії. Так, Олексій, я дякую. Це був Олексій Сімаков, який стежить за подіями в Криму.